збирають гроші і допомагають українській армії, не лише українці. Бо як ти відчула, що тут після цих от баталій в Сполучених Штатах, зокрема в Сенаті, якось тут багато українців трошечки якось подунили, настрій впав, дід нас кинув і так далі, і так далі. Люди, давайте ще раз просто це проговоримо. Значить, наразі нічого не сталося. Збройним силам як допомагали наші західні союзники, так і допомагають. Всі ці дискусії, вони будуть до самого останнього дня війни, з великою вірогідністю. Новий транш готується, що тут американське видання Axios повідомляє про те, що навіть, щоб не було якихось недомовок, адміністрація Білого Дому зв'язалася зі всіма союзниками по Рамштайну, сказала, що ви на це все не звертаєте уваги, що у нас тут відбувається, а гроші є. І це важливо. Ну і взагалі, сама постановка питання, якесь у нас тут все якось... З ніг на голову. З ніг на голову, плюс Ілон Маск. Так. Хочеться сказати, знаєте, можна скільки завгодно говорити про корупцію в Україні, вона ж насправді то, ну... Так, є таке явище. Але, знаєте... Дуже поширено у світі. Візьмемо наших американських друзів. В корупції звинувачують сина Байдена. Це ж ми їх не вчимо життю. І, насправді, боротися з корупцією у нас вимагає українське суспільство в першу чергу, окрім Джозефа Байдена. Візьмемо інший приклад, теж американський. Наприклад, Дональд Трамп. Його взагалі в шахрайстві звинуватили... Незлічену кількість разів. І все начебто гаразд. Візьмемо будь-який, ну, можливо, не будь-який, але в багатьох випадках є, ну, наприклад, французькі колишні президенти, типу Саркозі, ті, які, знаєш, як їх просто отак от раз, і вони вже починають співати російську пісню. Є ще там Шрьодери, є Кнайселі з Австрії, дуже багато чого. Тобто тут треба всім визначитись. Давай визначимося, Катю. Будемо визначатися, з ким ми? Що я маю на увазі? От коли на Заході звучать оці заяви, що ми не дамо вам зброю, бо у вас корупція, то хочеться сказати, ідіть під три чорти. Ви не хочете, піднімаєте цю дискусію, тому що у вас, або ви хочете заморозити війну, або ви хочете перемоги Путіна, або у вас ще якісь є моменти. Тому що, от є цікава така тема. От я переконаний, Катя, теж має таких знайомих, у кого головний засіб виробництва, чи робот, чи служби. Ну, наприклад, САУ, самоходна артилерійська установка «КРАБ», яка пуляє 155-м калібром. Ці набої постачають нам наші західні партнери. Всі, не тільки американці. Я от хочу задати питання у всіх. А що ти можеш украсти от з цього снаряду? Він класний, він такий, він, по-перше, важкий. І це стосується... Гільзи з нього потім гарно продаються на аукціонах розписані. Але, секундочку, це вже не зброя. Це вже це так. Це вже не зброя, те, що, ну, це вже наше... Залишки вибачте. Війни. Ехо війни, як відлуння війни, як прийнято казати. Тобто, до чого я це веду? Всі ці розмови про те, що у нас тут крадуть зброю чи ще щось. От, знову ж таки, повернемося до цього прикладу. САУ, КРАБ, або якісь інші американські, або словацькі, кстати. Зузанна. Або Данна. Ну, так от, в теорії. От нам її поставили союзники, а ми візьмемо її кудись продамо. Куди? Куди ж її? Та кудись. І тут виникає питаннячко. Запорізька область продасть Херсонській області? Я до того, що коли ти знаходишся в ситуації, якщо ти щось втратиш, навіть не продаш, а просто втратиш на війні, прилетить якийсь там чи шахет, чи там ще щось, то шансів загинути без цього виробу стає значно більше. Це я до того, що всі ці розмови на тему «боріться з корупцією» або «ми не дамо зброю», це значить так. Це приблизно, ну, от, всі ці жарти Ілона Маска, мовляв, ми от
от Зеленський там щось випрошує, мільярд доларів. Ну, це приблизно так, от, якщо б під час Голодомору хтось пошуткував, ну що, українці, їсти хочете, да? Хочеться їсти, так з'їжте своїх дітей. Це ж так класно, це ж так весело. Це виглядає саме так. Або зараз у нас після цих дискусій в Канаді така актуальна тема, да? От під час Голокосту. Можна було б, тоді ж не було соціальних мереж, але були газети, можна було написати, наприклад, в американському виданні якомусь, в «Нью-Йорк Таймс». Тому, уявляєте, євреї в гетто кажуть, що їх там вбивають. І вони хочуть життя. Вони апелюють до Сполучених Штатів, там, між іншим, багатьом євреям. Сполучені Штати в роки Другої світової війни не дали візи. І чим це закінчилось? Концтабор, піч, газ, смерть. А можна ж було бути Ілоном Маском в той час і так і написати. Жартувати на ці тему. Ці євреї, ви уявляєте, вони просяться. Не пройшло 5 хвилин, як один з них не попросив прихистку в Сполучених Штатах. Да. А вони ж хотіли приїхати їсти там, дихати цим американським повітрям вільним. Чого це так могло статися? Це є до того, що всі ці розмови, вони будуть постійно вестися в частині того, що Україна чогось вимагає, ми її дамо або не дамо. Це перша складова оцієї дискусії, але це не весь західний світ. Ілон Маск при всій повазі до Тесли. Мене нещодавно на роботу таксі везло, так собі гірняна машина насправді. Ти цапнув чимось? Ні, це ж власність іншої людини. Чому це? Я просто дивишся, як зараз українці реагують. Я сподіваюся, вони на свої автомобілі так реагують, а не на чужі, звісно. Але це таке. Я не прибічник оцих, знаєш, це така є легенда в Росії, що сусід в нашому любимому місті, в Шебекіно, напився, взяв топор і порубав БМВ свого сусіда. А коли треба було пояснити, що ти не робив, він сказав, що це фашистська машина. Ми так робити не будемо, тим більше ця машина конкретно взятої людини. Я до того, що я так, може, емоційно, але ж ще раз, так, ці дискусії, вони трошечки дивні і об'єктивно ідіотські. От сама постановка питання. Бо, наприклад, після Мюнхенської змови не в Чехії не було корупції, а потім в Польщі не було жодної корупції. Не було держав цих, були гетто, була смерть і корупції не було. Так що, мені здається, всім нам треба це ставити якби в голос це питання, що от ці дві речі не пов'язані. Тим більше, якщо є якісь у нас суперкорупціонери, НАБУ працює. Я ж тобі розповідав, що я бачив фотографію з Князєвим на колінах і не публікували, бо він там щось на набушників почав сказати, що я тут, у мене тут статус, що ви сюди приперлися, хочете забрати мій хабар, власне, це вже мої гроші. Ну, вони не послухали, і така ситуація прикро сталася, і так далі. Я хочу сказати, що нагадати точніше, це ж не перша і не остання спроба Ілона Маска підвищитись. Мені взагалі, в принципі, таке відчуття, ніби він набуває собі чергового статусу, говорячи про українське питання і взагалі про війну в Україні. Тому що інакше про Ілона Маска ніхто не згадує. Ну, з якого дива зараз про нього говорити? Те, що він Твіттер назвав словом на букву Х, ну окей. Те, що він там це звільняє... Це не слово, Катя, це буква. Ну, буква. Х. Те, що він зараз звільняє співробітників, ну окей. Те, що він зараз максимально дозволяє публікувати неправдиві речі там, ну окей. Не хоче на це впливати і не хоче ніяк вирішувати ці питання. Та не проблема. Цим в світі вже зараз нікого не здивуєш. Але коли він говорить будь-що про Україну, це підіймає його слово поруч з Україною на один рівень. І всі говорять, Маск сказав про Україну отаке. Це всіх обурює. І це підіймає це питання відповідно. Я нагадаю, скільки скандалів було у Маска, пов'язаних з Україною.
офіційно. Їх щонайменше було 6 таких, які стали відомі в інформаційному просторі. Це коли він у жовтні 22-го запропонував формулу миру, типу завершення війни в Україні на тимчасово окупованих територіях, проводять референдум за участю ООН, організації очень ненужної. Крим залишається в Росії, а Україна нібито стає нейтральною. Типу, ми маємо підписати документ, який засвідчує, що ми не будемо прагнути йти в НАТО. Та? Або ж Будапештський меморандум... Десь я це вже чув. Та, Будапештський меморандум нікого не зупинив перед вторгненням, а от ми маємо підписати документ, де пообіцяємо, що ми не будемо вступати в НАТО. Далі вже в лютому 23-го Маск назвав Революцію Гідності переворотом. Після стало відомо про розмову Маска з Путіним восени 22-го року, нібито вона відбулася, але у серпні 23-го ми про неї говорили активно. В Мінцифри також повідомляли, що Маск без дозволу передавав біографу приватні повідомлення, які писав йому Михайло Федоров. Ну, ніби для того, щоб ж біографія його була повною і всебічною, того самого Маска. І також у вересні 23-го він тоді підтвердив відхилення запиту на активацію Старлінка на шляху до Севастополя, нібито бажаючи уникнути ескалації конфлікту і тим самим завадивши українському контрнаступу наблизитися до Криму. Да, маленька ремарочка, бо йому посол Росії, фашистської Росії в Сполучених Штатах сказав, що якщо ти так зробиш, то тоді почнеться ядерна війна. І зразу хочеться всім нагадати, що Ілон, він, здається, поки що не міністр оборони Сполучених Штатів, не президент Сполучених Штатів, і, здається, він, як і Арнольд Шварценеггер, президентом стати не зможе. Здається, у них це не купується ця посада. Тобто, такі цікаві тренди. Взагалі, виглядає це так, що він працює, по факту, на переобрання Трампа, нашого старіни Дональда. Це якби все зрозуміло. Тільки дуже дивно, коли вони атакують оці підвалини демократії і безпеки в світі. В принципі. Тобто, як на мене, от, розуміючи кількість грошей, які витрачаються урядом Сполучених Штатів, то насправді наші закиди на адресу Байдена, що ти заощаджуєш на Україні, а потім всім прийдеться заплатити більше, і нам, і вам. Бо оця історія з цими літаками. Ухвали рішення на рік назад, ну що ж, було, як казав Зеленський в юні роки на початку. Літаки літять, будемо бомбити, да. Тож, знову ж таки, питання в Маску, мені здається, абсолютно зрозуміло. Те, що людина просто піднімає своє ім'я на рівень авторитету України, і мені сподобалось, як написав наш колега Михайло Ткач, він написав, що сміливість за гроші не купиш, за будь-які гроші її не купиш, навіть за ті гроші, які є у Ілона Маска. Ми бачимо, що сміливим його точно не назвеш. Але тут треба додати, що от якось у нас так песимістично це все начебто виходить. Насправді, ще раз, на землі, от в частині поставок, зброї, набоїв, нічого не змінилось. Ми можемо тільки говорити, що так, заощаджували на Україні на набоях, як нам здавалось, так само, як і було. Тобто гроші є, знову ці розмови про те, що будуть ракети Атакамс, ну, скільки ми вже рік про них чуємо, да? Ну, хотілося б вже сказати, будуть і будуть. Вже хотілося б побачити, як вони летять і будуть їх бомбити. Слухай, а от реально, якщо повернутися до Маска, ти віриш в те, що його тримають в заручниках? Покажи нам якийсь знак, Ілон Маск. Ну, в сенсі того, що є якийсь на нього компроматів, хоча мені здається, знову таки для нього це велика перевага. Чи він робить це чисто з поривів душевних і таким чином підігрує Росії? Насправді, ідіотизм ніхто не відміняв, от, на мою думку. І це стосується і багатих людей, і бідних. У нас, от, візьмемо, щоб ми не наговорювали на багатих людей, ну, візьмемо наших, наприклад, заможних людей з мільярдними статками. Дехто в СІЗО сидить, як Ігор Валерійович Коломойський, дехто в бігах, дехто втратив активи. До чого я кажу, що, здавалось би, такі багаті, але нерозумні. Бо не інвестували в безпеку і в захист держави Україна. Бо у нас Збройні Сили, вони ж захищають всіх. І завод «Азовсталь», і Україну в міжнародно визнаних кордонах. Тобто я до того, що якщо в тебе тут завод,
металургійний, то ти зацікавлений в першу чергу в розвитку Збройних сил. Ти маєш, якщо ти в тебе є своя партія в Верховній Раді, свої лобісти, то ти маєш казати, для Збройних сил все найкраще. Які F-16, тільки F-22 не менше. Тому що, ну, оце логіка. Тут повертаємося до Ілона. Мені здається, тут історія така, вона зрозуміла, накладається на вибори в Сполучених Штатах, і історія така, значить, Трамп критикує Байдена за старість, да за все ж завгодно він критикує. Його задача – повернутися в білий дім, в овальний кабінет. Якщо це, кстати, станеться, от моя думка, з великою вірогідністю постачання зброї в Україну, воно просто збільшиться кратно. От об'єктивно, коли постане питання, ну що ж, ти ж хотів закінчити війну за 24 години? От нещодавно Дональд Трамп сказав, що я б тоді би зменшив вартість нафти до 30-40 доларів за барель, і все, в Рашці закінчились гроші на війну. Але здається, що воно так не дуже та й працює, тому що ОПЕК, Саудівська Аравія, тобто все дуже складно, і простих рішень насправді нема. І от про те, що діюча адміністрація заощаджує на Україні, про це ж всі говорять, в тому числі російські пропагандисти. От, наприклад, полковник Ходорьонок, от його така фраза, значить, Україні потрібно там 2000 Абрамсів і 500 F-16. Ну, це ж західний світ це може потягнути. Це дуже легко робиться. Якщо у нас є іноземний легіон, у нас багато іноземців тут воює, дехто отримав посвідку на проживання, дехто не отримав, неважливо. Дехто, якщо треба, щоб пілоти всі будуть громадянами України, якщо навіть вони темненькі і дуже сильно загорівші. Будь ласочка, Міністерство оборони буде нараховувати бойові 100 тисяч українських гривень. За виконання завдань ще більше. Тобто це все вирішується. Питання, ще раз, не в баблі. Питання в тому, що західний світ, вони просто, от, ну, якби, по-перше, вони бояться ядерної бомби. Цю історію ніхто не відміняв, хто б що не казав. А по-друге, ну, от немає такої сталої визначеності. Але станом на зараз гроші є, поставки відбуваються. На цьому тижні хто там? Німці нам черговий транш виписали. Тобто, що нам казав Тарас Григорович, Катю? Борітеся, поборете? Вам США помагає? Ну, він про Бог, він казав про Бога. І в мене є теорія, яка, в принципі, поки що повністю підтверджена. Дивись. От ми ж як укри, нащадки великих укрів, впевнені в тому, що, ну, Україна не ідеальна держава. По кількості ідіотів на квадратний метр, я іноді дивлюсь на себе в зеркало, думаю, йо-майо, ну як так могло статися? Дуже великий процент ідіотів. Ну, або нам так здається, бо це ж вільне суспільство, ти так можеш думати, можеш когось навіть так назвати. От я от назвав одну людину. Декому вона ця людина, між іншим, подобається. Ось. Так от, Дехто з неї працює. Ну, комусь поталанило, да. Так, я до того про Бога. Значить, було безліч ситуацій, от що українська нація мала, ну, просто зникнути. От просто і держава мала зникнути, і нація, і народ. Ну, проаналізуємо, ми ж всі в школі трошки вчилися, пам'ятаємо, як там все відбувалось, боротьба за незалежність, потім, як тільки цю боротьбу було програно, раптом стався Голодомор, добили всіх, хто ще пам'ятав, що таке Україна. І от зараз, в принципі, вони хочуть зробити те саме. Але що? Україна була, є і буде. Тому у нас є теорія про те, що якщо Бог існує, то він точно носить форму Збройних сил України. Тому допомагає нам, тому максимально підтримує наших котиків на передовій. І щоб вони там не казали про свої оці вірування в воєнні сили, ну, тому що у них же саме такі, зазвичай, храми воєнних вооружених сил, то ми розуміємо, що Бог таки на нашій стороні. Тому що ми за правду, тому що ми за мир і тому що українській нації точно буде.